рахунок у матчі у Белграді. Якщо помиляюсь, це його дебютний гол у Лізі Чемпіонів. 1-0 на користь Шахтаря. Тарас Степаненко. Подача із кутового. Удар! І м'яч у воротах! Забиває Тарас Степаненко. 1-0. Шахтар виходить вперед. Степаненко відкриває рахунок у цьому матчі. Після того моменту, як Шахтар не забив, Степаненко головою пробиває голкіпера. Тарас Степаненко. 1-0.